ВСУ пытались массово атаковать Крым с помощью беспилотников глубокой ночью. Оксамитовый сезон в Крыму продолжено. Сегодня хотел поговорить о флоте. Очень много вопросов, есть проблемы. Росіяни успішно модернізують свої звичайні човни у підводні. Флотам теж пора підготуватися. Запад підтримує київський режим в стремлении істребити всіх русських. Всі вопроси і по атакам согласовані і требуються, ждуть тільки одного рішення. Дадуть. Малыш, а как же я? Ведь я же лучше собаки. Від таких новин пропагандистів буквально плавить. Keine demokratischen, nein, Ukraine Reich, ja, zerbilt, ja. Вітаємо, це зомбоящик 2.0, вже традиційно найсмачніші зашквари російських пропагандистів. Весь цей тиждень на Росії минув під звуки симфонії Кримської і не тільки бавовни. Доброе утро, дорогі друзі, хоча, звісно, сложно називатися добрим в связи з усім происходящим. Традиційно з польотом начнем, з польотів шмелей. Ну, не шмелей, а дронів, ладно. Ну, це от так називаємий рой безпілотників. Так, то, що вони пытаются вот этот вот рой. Но ничего не получилось. Но летело не только по Крыму, да, еще сбили два беспилотника в Орловской области и по одному в Курской и Белгородской. Атаки на відомих беспилотників на Кримі справді стали частішими. Але найголовніше те, що самі зграї БПЛА щоразу стають все більш чисельнішими. Водночас кремлівські пропагандисти запевняють, що найпотужніша російська ППО, звісно ж, з усім впоралась. У ПВО Росії 100% пораження вражеских целей в Крыму. Да. Все, что нам летит, мы все сбили. По-моему, это самая массовая атака беспилотников за последние месяцы, то уж точно. Для того, аби вкотре довести брехню росіян, багато робити не треба. Варто лише побачити ось ці супутникові знімки, які публікували наші колеги із Радіо Свободи та Схем. Судя по тому, как наваливает дым, я думаю, попали, куда метили. Невідомі дрони камікадзе влучили в 744-й центр зв'язку командування Чорноморського флоту РФ. Російські мілітарні пабліки пишуть про десятки двохсотих. І це не звичайні мобілізовані ваньки, а кваліфіковані офіцери. Боже, яка сумна новина. На цьому тлі росіяни нарешті усвідомили, їхні корита у морі в цілковитій небезпеці. Противник дуже серйозно відноситься к боротьбі з нашим флотом і его действия уже привели к потерям нескольких кораблей, соответственно, и выводу из строя нескольких кораблей. Запад поддерживает киевский режим в стремлении истребить всех русских. Незважаючи на усю грізність та непохитність, росіяни продовжують скиглити про те, що вони просто не в змозі боротись проти колективного заходу. Чому? Вони занадто хороші. І ще раз, Росія сходить з міжнародного права, невмішательства і невозможності, соответственно, работать з суб'єктом політичного процесу і займатися тим, чим займаються американці. Ми не підриваємо ізнутрі другі государства. Лишень послухайте, ми не підриваємо інші держави. А тепер згадаємо, скільки разів Росія за останні лише 30 років розпочинала бойові дії проти інших країн. 1992-й – окупація Придністров'я. Той же рік – Абхазська війна. 94-й – Перша Чеченська війна. 99-й – Друга Чеченська. 2008 рік – війна у Грузії. 2015-й – вторгнення до Сирії. І нарешті 2014-й – вторгнення до України. Водночас свого внутрішнього споживача пропагандисти готують фастфудом із наративів про «ми не винуваті». Оказується, це ми Сирію розрушили. Оказується, ми на Грузію напали. Так, саме ви зруйнували та напали. Однак цього разу є перечуття, що війна в Україні стане лебединою піснею Путіна. Міжнародній спільноті набридло, і вона вімкнулася. Пентагон уже почти согласував поставки ракет більшої дальності. Хочу, що, як я розумію, французи, після того, як повністю потеряли Африку, вони вирішили відомстити Росії, як можуть, тепер вони ще міражі дадуть. А ось це вже цікаво. Не самими атакамцями, але і західними винищами
знищувачами. І мова навіть не про F-16, які будуть у нас уже скоро, а про французькі «Міраж-2000». У відкритому доступі інформації про їхню передачу немає. Однак те, що у Соловйова так палає, може означати підготовку росіян до чергового жесту доброї волі. Цього разу в Криму. Плани по санітарній зачистці полуострова від всіх сепарів, тобто кримчан, Россия давно известна, а вот партнеры Киева этого старательно не замечают. А после референдума в Крыму и Донбассе поддерживать Зеленского – это идти против принципа самоопределения. Так получается. Саме так, незважаючи на усі фейкові вибори і референдуми, Крим повернеться додому. Чого лише вартує підтримка США та Франції, але ж є і інші країни. Германія превратилась просто на самом деле на в такое второсортное государство. Країна демократичен, не Україна райх. Такі нервові конвульсії пропагандистів свідчать про паніку, яка проникла навіть за стіни Кремля. Маленька переможна війна затягнулася так само, як тепер затягується зашморг на шиї економіки держави-ворога. Ми запутались в санкціях, помогите. Єдина структура, яка з останніх сил намагається не подавати виду МЗС Росії. На чолі з очільником Кентавром Лавровим та обличчям відомства Марією Захаровою. Обличчя МЗС РФ цілодобово поглинає усі санкційні удари підлого заходу. Результат наліцо. Ну вже все, вже посипалась вся эта історія. Штукатурка давно слезла. Зараз починає проявлятися істинна вот эта вот морда. Морда. Так, кремлівська морда старається зіронізувати про чергову Генасамблею ООН, на якій Росії вкотре вказали на її місце. Ну що, тупорили? У вас сомнения, что ли, были? А я вот кланяюсь вам просто. Росіянам і справді доведеться схиляти свою голову. Однак цього разу не перед своїм диктатором, а від шквальних артилерійських, ракетних та врешті-решт дронових ударів. І вони це розуміють. Это не просто тенденція, это стратегія мілітаризації НАТО. И опять же, я не устану повторять, что военно-промышленный комплекс США является одним из определяющих факторов внешнеполитического вектора Вашингтона и тех решений, которые вырабатываются в Брюсселе. Это очень важно. Росіяни все чіткіше бачать фінал розв'язаної ними війни. І хоч лаяти Шойгу і Герасимова за нестачу боєприпасів уже нікому, незадоволених режимом від того менше не стало. Найцікавіше, що такі сплячі революціонери є навіть серед пропагандистів. Однак поки що вони традиційно терплять та іронізують. Ну, насправді, обідно. Ну, обідно ж. 20 лет з лишнім працюєш на Кремль, пропагандируєш. І ні одну чепушила тебе навіть посадити не хоче. Ну, як так? Ось цим жили цього тижня за перебріком. Виття від вже буденної бавовни, волання від чергових пакетів військової допомоги та старанні вихваляння Путіна за інерцією. Я благодарна нашему президенту. Таких, как он, надо еще поискать. Ведь он борется за мир на всей земле. Мы своим президентом гордимся и восхищаемся со всех сторон. Це був Зомбоящик 2.0. З вас лайк і підписка. Бо так нас побачить більше людей. І насамкінець нагадування росіянам у Криму. Курортний сезон скінчено. Знімайте купальники, ми підігріємо вас замість сонця.